шановні пані та панове, раді вітати вас на ювілейному концерті з нагоди 70-річчя від дня народження та 25-річчя педагогічної діяльності народного артиста України, професора, завідувача кафедри оперного співу Академії, повного кавалеру ордену за заслуги Олександра Миколайовича Дяченка. Тенори, український Маріо Ланца, називала Олександра Дяченка провідна світова преса. Артистизм і виключно красивий голос, чутливість і музична обдарованість підкорили вишукану публіку Вістбадена. Зі спогадів Лева Бенедиктова. Після виступу в партії Ленського зал аплодував 8 хвилин. Дотепер Олександр Миколайович є провідним солістом Національної опери України і радує глядачів неперевершеним голосом. Свою виконавську діяльність наш ювіляр майстерно поєднує з педагогічною практикою. За 25 років викладацької діяльності, 11 з яких він є завідувачем кафедри оперного співу Академії, Олександр Миколайович виховав цілу плеяду чудових співаків, солістів, провідних українських та зарубіжних театрів. Тож зустрічаємо оплесками Родольфо Фальво, скажіть, дівчата, концертмейстер, лауреат міжнародних конкурсів Наталія Коренко, виконує ювіляр.
На сцені ректор Академії доктор філософії, заслужений діяч мистецтв України Максим Тимошенко, а також художній керівник опери Національної опери України, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, кандидат мистецтвознавства, професор Анатолій Солом'яненко. Дорога консерваторська родина, дорогі гості, дорогі друзі, сьогодні дійсно знаменна подія для нашої академії. Дійсно вчитель від Бога, видатний і співак, видатна людина з великого лідера, яка сьогодні, якого ми вшановуємо, у якого дійсно ювілей 70-річчя, це людина, яка віддала академії все своє життя наші. І ви знаєте, це людина, яка віддала мистецтву нам з вами, свою душу, своє серце. І Олександр Михайлович, ми вас любимо. Я від цієї академії хочу сказати і студенти, і викладачі. Ви дійсно гордість. Ви золоті сторінки нашої академії. Слава Дяченко Олександру Миколаївичу! Ви знаєте, всі наші керівники держави, але я знаю, що ви дуже титуловані, ви маєте всі ордени, але такого ви не маєте. Він красивий від нашого колективу. Давайте привітаємо і хочемо вчинити орден Мюнхенської. Офіційно шановний, дорогий, а щиро рідний Олександре Миколайовичу. Для мене надзвичайна честь і приємність сьогодні за дорученням генерального директора театру Петра Яковича Чуприни від імені нашого колективу привітати вас з вашим ювілеєм, з такою красивою, чудовою датою, яку ви зустрічаєте на сцені, яку ви зустрічаєте співаючи. А це місія всього вашого життя, це ваше покликання. Максим Олегович, як ректор академії, говорив про вас як про видатного викладача. Я, як і всі присутні, маємо всі підстави сказати про вас як про видатного співака, який створив десятки яскравих оперних образів на сцені Національної опери України, на сцені багатьох-багатьох світових театрів, де ви гастролювали, де ви співали, де ви внесли українську оперну вокальну школу. Сьогодні ваші студенти продовжують робити це на багатьох сценах світу, але і ви не зупиняєтесь на досягнутому і радуєте наших глядачів і слухачів у Національній опері України. І вже за кілька днів ми знову зустрінемося з вами на сцені нашого рідного з вами театру. А сьогодні мені хочеться у вашій консерваторській родині побажати вам найміцнішого здоров'я і мирного неба над вашою головою, над нашою українською землею. Слава Олександру Дяченку і слава Україні, друзі! Щиро вдячний нашим дорогим гостям. А ми продовжуємо нашу вітальну програму.
Композитор Гаетано Доніцетті «Арія Лінди» з опери «Лінда де Шамоні». Виконує солістка оперної студії Ганна Бокша. Thank you.
Виконує соліст Одеського національного академічного театру опери та балету Дмитро Фощанка. Виконує студентка другого курсу магістратури Марина Зіневич. Thank you.
Маскальї, арія Сантуци із опери «Сільська честь». Виконує запрошена солістка Вроцлавської опери Ірина Жудинська. Степана Руданського «Звела мене не біда» виконує соліст Національної опери України ювіляр Олександр Дяченко.
працювати до Київського оперного театру. Перша опера, в якій я почула Олександра Миколаївича, це була опера Чайковського «Євгенія Онегіна». Він співав Невського, він так його співав, що я в житті більше такого нікого не чула. Чудовий голос, виразна артистичність. Ну, це чудо було. Я ніколи цього не забуваю, і воно в моєї пам'яті зараз будто би. Це було вчора. Дяченко Саша – видатний співак, але він і чудова людина. Коли я працювала у театрі, то Саша розмовляв профком театру, а я була членом профкому. І я пам'ятаю його лояльність, доброту, допомогу усім, хто до нього звертався. Мене це вражало. І зараз він теж не втратив людяності, доброти, порядності, чесності. Він на своїй важкій праці витримує все і достойно, правдиво працює і живе, допомагає людям. Хто до нього не звертається, він завжди викликається. І я бажаю йому здоров'я, щастя, творчої радості, гарних студентів, яких він дуже добре виховує. Щастя йому!
професор Коваль Микола Олексійович. Дякую. Шановне добровільне наше товариство, як Максим Олегович сказав, наша родина, творча родина Національної музичної академії України. Я дуже вдячний вам за те, що ви прийшли відмітити таку славетну, знаменну дату нашого ювіляра Олександра Миколайовича Дяченка. Нас пов'язано дуже багато. Починаючи із 80-х років, ми разом йшли, але, чесно скажу, нашим мірилом, нашого таланту, нашого вокального, сценічного таланту була виключно одна людина. Це Стефан Васильович Турчак. Він прийняв мене, ми приймали Олександра Миколайовича. Партія перша в нього, пам'ятаю, був Євгеній Онегін. Правда, Онегіна співав не я. Здається, Іван Вікторович Пономаренко. Це був успіх. Але мені імпонує у Олександра Миколайовича те, що він покорив усіх своїм виключно індивідуальним тембром голосу тенора. Того дійсно тенора ні в кого не було. Тому що, мабуть, і підкупив Степана Васильовича цим і так далі. Велику увагу звернула на нього акторські дані і Ірина Олександрівна Молостова. Вона була ініціатором, щоб Олександр Миколайович був солістом Національної опери України. Багато можна говорити, але ж і зростали ми разом, зростали свої дітей, і разом були сусідами на Приречній 27В, це оболонь. От, тоді давали квартири нам абсолютно безкоштовно і так далі, не так. От. Але мені здається, що щось було не зовсім сказано все, як я це вважаю. Мені здається, що тут не було підкреслена одна риса Олександра Миколайовича і Анатолія Анатолійовича. Він не признався, вони професійні рибалки. Я пам'ятаю, коли він принес от такого ляща, котрий більше, ніж стіл був у нас. Тамара Міляна тут у залі і так далі. Це було це і його професіоналізм, і його людяність, що він і поділився, і спіймаю, поділився. Ну, це так сказати, трошки, як кажуть, не по темі. Я розумію, що мене тут дуже-дуже обмежили у часі, щоб говорити про це. Ну, я бажаю, саме головне, щиросердно бажаю йому здоров'я, бажаю успіху, тому що руководити нашим колективом, кожний індивідуальність представляє тоді дуже тяжко. Але, слава Богу, він очолює вже 11 років, очолює успішно, і тому я бажаю на цій ниві йому здоров'я, успіху, натхнення, сили, волі і слава Україні! Нашої кафедри зробить заслужена артистка України доцент Семененко Ірина Валентинівна. Дякую. Нам сказали говорити швидко і коротко. Ну, швидко я можу, але коротко. 40 років спільного існування. Ми з Олександром Миколайовичем знаємо один одного 40 років. 25 років служіння Національної опері і зараз в рідненькій нашій музичній академії. Я скажу, що Олександр Миколайович був потрясаючим партнером. І 25 років я можу розказати, що які в нього на сцені були теплі і люблячі очі, які були пристрасні і ніжні обійми на сцені. І 25 років Олександр Миколайович зі сцени привселюдно мені освічувався в коханні. І не тільки мені. У нас їх було багато. І я, звичайно, хочу теж привселюдно
користуючись можливістю, вибачте, Олександр Миколаївич, сказати так, як ми говоримо один одному в житті. Сашуня, рідненький, ми тебе дуже любимо, дуже шануємо. І хочу, щоб ти завжди в своїй професії був такий, як ти є. Палкий, жагучий, обожнюючий свою професію. І ще хочу сказати, що ми приготували такий подарунок. Ви знаєте, бувають в житті такі хвилини у людини, що хочеться, щоб хтось був поруч, просто поруч. І в радості, і в горі. А наша кафедра, правильно сказав мій колега, наша кафедра для мене найкраща в світі. І нас важко зібрати всіх разом, але ми хочемо подарувати ту нашу кафедру. А тепер будемо лежати на грудях. Слово запрошується народний артист України Сергій Магера. Знаєте, творчий шлях дуже багато залежить від людей, які тебе оточують, і в моєму житті мені дуже пощастило на таких людей. Серед яких є Олександр Миколаївич, який довгий час є моїм партнером по сцені, і зараз тут також запросив мене і є моїм шефом по кафедрі. Я вам дуже вдячний, Олександре Миколаївичу, і з такою романтичною назвою сьогоднішнього вечора «Мелодії мого життя», то хочу вам тільки побажати, щоб репертуар ваших мелодій життя тільки примножувався ще багато-багато і звучали на многі вітри. Щирі вітання, дякуємо вам, шановні наші професори кафедри. Нашого шановного юбіляра вітаю колеги зі всієї України. Це Людмила Пошко, народна артистка України, професор кафедри оперного співу Львівської національної музичної академії, а також вокальна кафедра Одеської національної музичної академії. Прошу, увага на екран. Ми шановного юбіляра, прокрійно Олександра Миколаївича, ваш внесок в розвиток української культури і мистецтва трудно переоцінити. Він безцінний. Ваш величезний досвід сценічної і педагогічної діяльності, потужний інтелект, креативність в вирішенні численних проблем, енциклопедичні знання давно стали на пам'ять цілої нації. Отож, здоров'я вам, творчої наслади, натхнення, нехай збудуться всі ваші прийні і побажання, а перемога буде за нами і в бою, і на сцені. Многая і благая вам віка. Дорогий мій друже, дорогий мій співодумець, привишановний завідувач кафедрою сольного співу, з ювілеєм вас вітаю від себе, від цієї кафедри сольного співу Одеської національної музичної академії. Щиро бажаємо вам величезного здоров'я, бажаємо вам творчих успіхів, бажаємо вам послідовників виховати, таких, які будуть кохати нашу професію так, як кохаєте її ви. Своїм творчим досягненням ви вже багато років показуєте високі результати, вміння, роботи зі студентами. Ви великий майстер тилорів, і не тільки тилорів. І дівчата ваші так само дуже гарно співають і дають вам можливість потім сидіти в залі і радуватись їх успіхам.
здоров'я, щастя, миру, злагоди і всього самого найкращого процвітання. Бажаємо вам. Дозвольте мені виконати почесну місію, передати вам вітання зі Львова. Шановний Олександре Миколайовичу, цей святковий день дозвольте побажати вам, авторитетному фахівцю, мудрому керівнику, міцного здоров'я і щастя, творчого натхнення, душевного комфорту, талановитих учнів, вірних соратників та однодумців. Нехай ваш шлях буде позначений повними звершеннями, а ваша професійна майстерність винагороджені повагою і довірою людей. Ваша важлива діяльність та на освітянській ниві нехай приносить нові творчі здобутки, шану та повагу. Миру, злагоди й достатку вам, вашим рідним і близьким та всій Україні. З повагою, завідувачка кафедри академічного співу Львівської національної академії імені Миколи Лисенка, народна артистка України Світлана Мамчур. Принца Сучонга з оперети «Країна посмішок». Виконує заслужений артист України, соліст Національної оперети України Дмитро Кіфорук. Oh!
Росіні «Арія Фіорілли» із опери «Турок в Італії». Виконує солістка Київської опери Анна Твердова. All right.
Агустін Лара Гранада, виконує володар премії «Білборд», номінант премії «Греммі» Юрій Лук'яненко. Всьому світі. Слова привітання надсилають провідні майстри сучасної сцени. Це Ксенія Ніколаєва, солістка Covent Garden, Лондон, та соліст Нюрнбергської опери Дем'ян Матушевський. Прошу, увага на екран. Шановний Олександр Миколаївич, мій любий професор,
та головний тенор мого серця. Вітаю вас з ювілеєм, з вашим 80-річчям. Олександр Миколаївич, сьогодні ми святкуємо ваш ювілей, а завтра я буду співати тут у Royal Opera House Covent Garden. Мій сотні концерт на вашу честь. З думками про вас і з вами серцем, що як завжди. І все це стало можливим лише завдяки вам, Олександре Миколайовичу. Ви допомогли втілити мою мрію в реальність і зараз народилась інша. Одного разу зустрітись очима в цьому залі з вами. І щоб ви, як завжди, на екзаменах консерваторії дихали зі мною, співали і жестикулювали. Савілі! Мій любий професоре, я щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцнішого здоров'я, щоб ще довгі роки ми мали можливість насолоджуватися вашою творчістю, вашим діамантовим голосом та бездоганним співом. А щоб ще десятиліттями ви виховували нові покоління українських співаків, які будуть прославляти Україну на міжнародній оперній арені. І, звичайно, щоб ще 100 років надихали нас своєю душею, такою квітучою, завжди молодою, жартівливою, зерною. І це ми бачу вас дуже-дуже-дуже сильно люблю, скучно по вам. І жду вам мої найщиріші вітання з Лондона. Ваша Ксеня. Олександр Миколайович, я щиро приєднуюсь до усіх привітань сьогодні на вашу честь. І дуже радий, що колись потрапив саме до вас, ваш клас, вашу опіку. Дуже вдячний вам за все, що ви для мене зробили. Часто згадую якісь хороші моменти з наших уроків. І особливо сьогодні хотів би пригадати такий момент веселий. Коли в мене на уроці часто щось не получалося, я завжди виходив в коридор співав. Так сказати, не відходя від каси. І пам'ятаю, ви завжди, коли я виходив, ви казали всім класу, дивіться, він зараз вийде і заспіває все правильно, а в класі не він. І так часто було. І пам'ятаю, одного дня у мене взагалі не йшло, якийсь був антипоганий день. І ви мені разів 20 показували, морс довіз дім'ячик. А, це була Арія Фігаро, згадався. І воно просто мені не йшло. І я пам'ятаю, я такий злий вийшов, бо звідси навіть не попрощався, якийсь такий був на себе злий. І стою такий в коридорі, думаю, зараз вам покажу. І заспівав все правильно, і йду по коридорі, співаю арію. І чую, ви вибігаєте з класу 34-го, і такий на весь коридор. Ось воно, Дем'янчик, це місце, запам'ятай, будь ласка. Моцарт арією Сюзанни із опери «Весілля Фігаро». Виконує студентка 4-го курсу академії Заріна Веліханова. За пультом головний диригент оперної студії, диригент Національної опери України Сергій Голубничий. Thank you.
Виконує соліст Національної опери України Олександр Нікіфоров. З опери «Дон Паскуалі» виконує Анна Твердова. Thank you.
Антонін Дворжак, арія «Русалки» із опери «Русалка». Виконує Анна Мокша. Thank you.
Жорж Кізе, арія Козе із опери «Кармен». Виконує Дмитро Фощанка.
Герцога із опери «Ріколетто». Виконує Юрій Лук'яненко. Хабанера із опери «Кармен» виконує Ірина Житинська. Thank you.
Bye.
Тарасова, Ірина Житинська, Дмитро Кихорук, Юрій Лук'яненко, Олександр Нікіпоров, старый или новый? Старый.